Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Від сьогодні до 30 листопада рух за 4 тролейбусними маршрутами в обласному центрі буде скасовано. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, рух за тролейбусними маршрутами буде відсутній з 8 до 17.00 у зв'язку з проведенням робіт із омолодженням дерев на Староконстянтинівському шосе на ділянці від вулиці Зарічанської до проспекту Миру. Через це буде знеструмлено та частково демонтовано контактну мережу. На період виконання робіт тролейбуси маршруту номер 17 здійснюватимуть об'їзд вулицею Степана Бандери. Рух тролейбусів за маршрутами номер 1, 1А, 3 та 10 скасовано. Також буде змінено рух автобусів номер 22, 24А, 30, 32, 46А та 47. Одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння виявлено на автодорозі Житомир-Чернівці. Та 5 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння виявили правоохоронці у ніч проти 12 листопада у Хмельницькому. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Патрульні зареєстрували 56 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 59 викликів. Сьогодні в обласному центрі відбудеться акція, спрямована на подолання проблеми порушення правил дорожнього руху пішоходами. Під назвою «Все добігався», каже Роман Мартинюк. Проводиться акція в рамках тижня безпеки руху. Між Хмельницьким та Альянсом міст Шовкового шляху був підписаний меморандум про взаєморозуміння. За словами Хмельницького міського голови Олександра Семчишина, співпраця торкнеться бізнесових та культурних зв'язків між Хмельницьким та спорідненим йому за видом діяльності китайським містом ІУ. Обидві сторони, що підписали меморандум, презентували на зустрічі інвестиційні проекти та обговорили питання співпраці. Одна з основних цілей цієї ініціативи – це допомога спілкуванню між країнами. І ми сподіваємося, що посередництвом обміну продукцією ми зможемо зробити наші народи ближчими. І зможемо познайомити китайських громадян з українською продукцією і українських громадян з китайською продукцією. І тому ми сподіваємося, що, наприклад, місто Хмельницький, як місто, яке активно займається торгівлею, зможе бути одним із центрів такої співпраці. Альянс міст Шовкового шляху – це платформа, яка сприяє співпраці між містами в різних країнах і допомагає знайти містам подібні міста в Китаї. Для Хмельницького це стало місто ІУ. Сьогодні ми, власне, більше познайомилися з містом ІУ, яке дуже схоже на Хмельницький, тому що це логістичний центр і місто, скажімо так, місто-ринок, да? Місто, яке торгує з понад 200 країнами світу. Сьогодні ми говоримо про створення площадок. В ІУ це, скажімо, окреме місце, площадка для торгівлі. В Хмельницькому це початок проєкту індустріального парку, 90 гектарів, вулиця Вінницьке шосе, де ми так само плануємо виробництво плюс логістику і під виробництво і логістику далі планувати торгівлю, в першу чергу міжнародну торгівлю. Китайська делегація, каже її представник Цзян Венчао, що Хмельницький обирали через те, що місто має досвід торгівлі. Це Перш за все, це дуже гарне місто. І мене, як представника китайського, дуже цікавлять його логістичні ресурси, перспективи. І я сподіваюся, що ми зможемо обговорити можливість створення майданчику для торгівлі у місті Хмельницькому. Мене дуже зацікавила можливість розвитку співпраці у сфері поштових послуг, використання цієї співпраці для створення і розвитку майданчиків онлайн-торгівлі. У Хмельницькому є виробники, котрі давно працюють з Китаєм. Кажуть, меморандум – перспектива на багато років. Те, що наближиться, така є можливість наблизити представників виробників Китаю до Хмельницького, це дуже буде перспектива гарна для виробників і для підприємств, і не тільки Хмельницького, але й України. А там, дай Боже, Європа далі буде брати нас. Тобто це підписання дуже важливе для Хмельницького. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Це була остання інформація випуску. Побачимось.